85 китайських студентів навчаються у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Нещодавно четверо повернулися з канікул на навчання. Керівник навчально-наукового центру міжнародного співробітництва Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Михайло Михайлов телефоном розповів, на поширення коронавірусу у закладі це не вплине. Ми звертались до медиків з професійних, і вони нам сказали наступне, що на сьогоднішній день ті міри, що були здійснені з Світньою організацією здоров'я охорони, як це правильно називати, в аеропортах та інших пунктах пропуску, вони є найбільш, так скажімо, ефективні, які можна наразі застосувати. І якщо люди пройшли всі ці пункти контролю, то цього вже достатньо, якщо їх запустили в Україну через ці аеропорти, цього вже достатньо, щоб виявити. У Миколаївському обласному управлінні охорони здоров'я відбулася нарада, де обговорювали шляхи протидії коронавірусу. Медпрацівники дотримуються рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, повідомив речник обласного управління Юрій Багрянцев. Кажу вам, що медичні працівники підготовлені з питань діагностики та надання необхідної медичної допомоги у разі поступлення хворого з підозрою на коронавірус. Постійно зазначаю, що постійно перевіряється дотримання рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо дій при виявленні особи, яка відповідає зазначеному випадку. Ще готовність закладів до надання відповідної медичної допомоги, дотримання вимог протиепідемічного режиму, біологічного захисту та безпеки. Голова представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ярно Хабіхт говорить, зараз у всіх країнах підсилюють заходи безпеки. Що ми бачимо на сьогодні? Це те, що ми посилюємо готовність країн і Україні, епіцентрі Китаї, і також у країнах Європи. І ми дуже раді, що у нас є тісне співробітництво у нас в Україні. Що це означає? Якщо ми маємо підозрілий або підтверджений випадок, ми маємо в рамках поширення інформації повідомити це протягом 24 годин. І це, звичайно, стосується і лікарів, які працюють на первинній ланці з пацієнтами. Заступник міністра охорони здоров'я України Дмитро Коваль каже, представникам місцевих департаментів надіслали інструкцію про те, як саме треба реагувати на можливі випадки появи інфекції на території регіонів. На цей час до всіх департаментів доведений наказ номер 185 від минулої п'ятниці, в якому зазначаються всі необхідні заходи, які мають вживатись при прийнятті управлінських рішень в регіонах. В цьому наказі, в додатках до цього наказу, зазначається, як правильно забирається матеріал для діагностики, як діяти лікарям різних ланок надання медичної допомоги в разі виявлення випадку інфікування. І які взаємодії мають бути між органами місцевої влади в разі такої ситуації. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.